Друзі, а на нашому скайп-зв'язку вже Олександр Ніколишин, журналіст української редакції медіакорпорації Китаю. Доброго ранку. Вітаю вас, обіцяю не лякати. Дякую, Саш. І давайте розпочнемо із такої теми зростання ВВП Китаю. Відтак, були новини про те, що за минулий рік ВВП Китаю значно зросло, не дивлячись на пандемію коронавірусу. Прокоментуйте саме от ці новини. Так, маєте рацію. Цього тижня Державне статистичне управління КНР опублікувало дані за минулий рік, і ВВП КНР виріс на 2,3%, і якщо точніше, він склав 101 трильйон 600 мільярдів юанів, це більше 15 трильйонів доларів. І що важливо відзначити, що вдалося Китаю перетнути цю психологічну позначку у 100 трильйонів юанів. Примітний цей результат, звісно, не тільки цим, а й тим, що на якому фоні вдалося досягнути цих результатів. Ми пам'ятаємо, що спочатку прогнози були такі досить песимістичні, потім вже був такий стриманий оптимізм ближче до середини року. Світовий банк спочатку прогнозував зростання ВВП китайського на 1%, потім збільшив цей прогноз на 2%, і зараз маємо 2,3%. Тому однозначно в Китаї цей результат називають таким, що під знаком «плюс». От і навіть ЗМІ деякі пишуть про те, що цей результат він перевищив усі очікування і усі прогнози, особливо якщо порівнювати з ситуацією загалом по світу. Той самий Світовий банк нещодавно опублікував прогноз, що за підсумками року світова економіка впаде більш ніж на 4%. От якщо говорити, чому вдалося досягнути таких показників, то звісно, факторів дуже багато, але окремо виділяють те, що Китай робить ставку на інноваційний розвиток, а також при цьому має такий величезний споживчий ринок. І, зокрема, за статистикою, за минулий рік обсяги онлайн-продажів зросли на 10% в порівнянні з 2019 роком. І це було дуже відчутно і дуже помітно, що це допомагало економіці Китаю якраз у той час, найскладніший час карантину. Олександре, ну і ми не можемо не говорити про пандемію. У Китаї вже 31 грудня на ринок вийшла інактивна вакцина компанії Sinopharm. Як буде проходити вакцинація в Китаї і міжнародна співпраця Китаю у цій сфері? Розповідай, будь ласка. Так, вже почалася вакцинація у Китаї. Ця вакцина Sinopharm, її ефективність складає 79,3%. От, і що важливо, Китай її може виготовляти в великих обсягах. За хвилину одна виробнича лінія може виготовляти 300 одиниць такої вакцини, тобто за рік планується виготовити мільярд доз вакцини ось цієї від Sinopharm. А загалом станом на кінець грудня у Китаї перебувало на етапі досліджень 14 вакцин. От що стосується саме процесу вакцинації, то вже у Китаї станом на вчора вакцинували 15 мільйонів людей. І планується до нового року китайського, який буде у лютому, вакцинувати 50 мільйонів людей. Важливо зазначити, що вакцинують у Китаї всіх громадян безкоштовно. І що важливо, також, і ви щойно про це говорили, тут ведеться така активна роз'яснювальна робота у ЗМІ щодо цього процесу вакцинації, як, кому будуть в першу чергу робити ці вакцини, чого очікувати. От, зокрема, планується так, що в першу чергу вакцинуватимуть людей, які належать до групи ризику, це медики, це люди, які літають за кордон, це ті, які працюють у громадській сфері, це люди, які працюють із замороженими продуктами. І вони, звісно, найбільше ризикують захворіти коронавірусом, їх вакцинують у першу чергу. В різних містах Китаю, в різних регіонах, там будуть враховувати якісь місцеві реалії і впроваджувати цей процес. В Пекіні, наприклад, планується, що всіх цих людей вакцинують уже до нового року. В
всіх інших будуть вакцинувати після Нового року. Також попереджають, що можуть бути якісь побічні реакції, підвищення температури, почервоніння у місці щеплення, нудота. Але, знову ж таки, якщо говорити про цю вакцину Sinopharm, то під час випробувань виявилося, що суттєве підвищення температури, воно спостерігалося тільки у 0,1% людей. А що стосується таких серйозних алергічних реакцій, то їх виявили тільки у 2 людей на 1 мільйон. Також не рекомендують робити вакцину вагітним жінкам, жінкам, які годують дітей, тим людям, у яких є зараз висока температура. Не рекомендують вакцинуватися людям, які вже зробили якусь іншу вакцину, тобто рекомендують почекати. Також, що цікаво, рекомендують все одно продовжувати носити маски, тому що вакцина не є на 100% ефективною, як, в принципі, будь-яка вакцина, тому краще дотримуватися всіх заходів протиепідемічної безпеки, носити маски, мити руки, принаймні до того часу, як виробиться груповий імунітет. Кілька слів про міжнародну співпрацю. Говорили ми раніше, що Китай долучився до міжнародного механізму розподілу вакцин COVAX. Також у 16 країнах продовжується випробування різних китайських вакцин і вже активно закуповують вакцини з Китаю. Раніше це зробили Об'єднані Арабські Емірати, Бахрейн, Туреччина. До речі, в Туреччину вже прийшли ці вакцини. Індонезія, Єгипет, Таїланд недавно замовив 2 мільйони доз вакцин. І, до речі, Україна також, була інформація, що Україна теж закупила китайські вакцини. Дуже дякуємо тобі, Олександр. Приємно кожної п'ятниці чути новини від вас. Ну і нашим глядачам нагадаю, що у нас на скайп-зв'язку був Олександр Ніколишин, журналіст української редакції медіакорпорації Китаю. Рухаємось далі, друзі. Друзі, дякуємо вам, що ви були з нами, а також хочу нагадати, що у нас є YouTube-канал. Підписуйтесь, тому що ми завжди намагаємося давати вам найсвіжішу і найцікавішу інформацію. І ще одна умова. Не забувайте натискати на дзвіночок, який буде сповіщувати кожного з вас, що нова інформація цікава та крута.